Слов'янський курорт на минулому тижні атакували люди з мітлами та прибиральна техніка. Мега-суботник у парку влаштували місцеві комунальники та чиновники. Як сприйняли таку пожвавленість робіт містяни – про це далі у сюжеті. 14 серпня близько 300 людей прибирали територію Слов'янського курорту. На толоку зібралися комунальні служби, працівники виконкому та небайдужі мешканці міста. Відпочивальники були здивовані тим, що відбувається. От перший питання хочу я задати. А в зв'язку з чим це? То я з утра пішов на ринок, думаю, що це таке цікава уборка така? Це в зв'язку з праздником, з яким-то, або як? Прекрасно. Хорошо. А для чого це вбираєте? Туди повинен приїхати, або це чисто для того, що... Дню города. Прибирати таку велику територію за один раз не вдасться. Міський голова запевнив, що далі курорт будуть прибирати комунальні служби. Але не всі вірять обіцянкам. Питаються, типу, навести порядок. Ну, хоча я не вважаю, що це найголовніші місця, де треба було вбрати. У нас, як мінімум, вулиць, мабуть, 20, на яких отак от йдеш і просто розкидан мусор. Не лише мешканці Слов'янська здивовані великою кількістю людей на толоці. Сергій з дружиною – часті гості Слов'янського курорту, але живуть у Рубіжному. Ну, іноді тут нам не сильно подобалась чистота, яка возле озера Ропнова і возле озера, виходить, Вейсового. А сьогодні чомусь багато людей нас удивили тим, що йдуть з тяпками, з граблями. Не, у нас таке в Рубіжному було, так убирався городський парк. Тобто, от, нам це немножко знайомо, ну просто таке велике кількість людей. Чи є така акція одноразовою, покаже час. Але, як бачимо, проблема Слов'янського курорту турбує не лише слов'янців, а й увесь регіон. Люди мають надію, що курорт заживе кращим життям.